Всім привіт! Як ви зрозуміли з прев'юшки, мова сьогодні піде про ADO A20F електроскутер, який я купив ще у лютому, на початку лютого минулого року. Так ви спитаєте, для чого тут ця коробка? А ця коробка тут тому, що за весь рік експлуатації від даного електровелосипеда у мене була одна єдина проблема, пов'язана з його батареєю. Діло в тім, що десь півроку батарея його працювала добре, потім раптово почала деградувати. Заряджалась спочатку вона до 41,5 вольт, потім через півроку вона заряджалась до 39,5 і розряджалась до 31 вольта на початку, а потім всередині літа почала при 35 вольтах відмикатись. Просто вирубалась, коли їхав. Подивився багато відео, порекомендували збалансувати. Віддав на перебалансування. Виявилось, що перший і дев'ятий контури розбалансовані, а так як там БМС стояла пасивно, то відповідно вона не могла зрівняти рівні напруги, і тому відмикалась по першому ряду, який саме більше розряджений був, і так само при зарядці вона вимикалась, так як знаходила найбільш заряджену паралель. Тобто виходило, що коли одні заряджались, інші паралелі не до кінця заряджались, в результаті проходила ще більша розрядка. Після балансування зайняло 2 дні. Я проїхав ще місяць, проте батарея вже не заряджалась до 41,5, вона заряджалась до 40 вольт. Проте і відключалася при 32,5. Ну, я порахував, що це не така вже й велика проблема. Так, я проїхав 2 місяці і у листопаді я залишив даний велосипед на зберігання. Батарею при цьому заніс до хати. Тепер у березні місяці я захотів проїхатись на електровелосипеді, так як погода вже встановилась. Я поставив цю батарею на електровелосипед. Він увімкнувся, бортовий комп'ютер, проте лише я захотів їхати, він тут же вирубався. Так я пробував кілька разів, в мене нічого не вийшло. Знову почав шукати, що до чого. Вийшло, що знову таки батарея розбалансувалась. І у цей час я знайшов фірму «Реальні». Вона знаходиться в Києві, я зв'язався з ними через Viber, і вони порекомендували відправити батарею до них для того, щоб вони переглянули і в результаті скажуть, що робити далі. Так було і зроблено. Я відправив батарею до них, пройшла доба, і вони мені зателефонували, що знову перша і дев'ята паралелі зношені, і розбалансовані, проте вони спробують відбалансувати, і на другий день мені перезвонять, скажуть результат. Вони відбалансували дану батарею, залишили її через ніч на перевірку. На другий день знову ж мені вони написали. Зараз я вам скажу, що вони написали навіть. І ось вони що мені написали, що доброго дня, Роман. За тестом батарея віддала 8,65 ампер. Це після балансування. Дев'ята паралель має саму маленьку ємність, і там треба міняти елементи. Інші паралелі мають нерівномірний знос. І є такі варіанти. Можна відремонтувати цю батарею, ще попрацює, але скільки невідомо. Або зібрати нову на 13 ампер-годин. З високоструменних елементів буде працювати краще, ніж ця. Що саме головне, що заводська батарея була без... Коли вони розібрали, кожна батарейка no-name, скажімо так. Там не було зазначено, хто її виробник, що вона собою представляє. Це перший шок. Ніби виробник, а таку ерунду заклав. І друге, батарея була 10, мала по заводських характеристиках 10,5 ампер. Проте факт, як ви бачите, 8,65. Це теж говорить про те, що дані виробники не дуже то й переживають за свій товар. В результаті встановили елементи DMGS. DMGS. Ось воно.
DMX. Це теж китайський бренд, проте мене вони впевнили, що дані елементи є високоструменевими і служать доволі класно. І до того ж дали мені один рік гарантії, я оплатив їхні послуги, і ось зараз ця коробочка у мене. Розпаковуємо. Так, до речі, ось стара батарея, ось як вона виглядає, аби ви знали. Ось так. Ось це так звана ноунейм батарея. І зараз подивимося, що собі представляє батарея. А, тут ще один є лист. Лист, значить. Гарантійні умови на АКБ від фірми Реальні. І тут, значить, гарантійний строк обчислюється від дня передачі 12 місяців. І що потрібно дотримуватись для того, щоб дана гарантія була дійсна. Тобто у мене зараз велосипед знову з гарантією на один рік. Так, ну це його ключ. Ось так запакована батарея. Будь ласка. І значить, дивіться, тепер у мене навіть тут фірмові шильдики. Хотів вам показати, що собою представляли оригінальні шильдики, проте оригінальні шильдики вже зараз заклеєні. Значить, майстерні акумулятори Реальні. Напруга 36 вольт, проте ємність вже 13 ампер-годин. У попередній батареї було ємність 10,5 заявлена. Літій-іонна батарея розміром 18650. Навіть сказано, скільки тут рядів і яка їхня загальна кількість. 6 ампер, 30 ампер. І дата виробництва, як бачите, 14 березня 2023 року. Тобто фірма доволі класна, і вона дійсно відповідає за свій товар. І далі умови експлуатації навіть. Можна експлуатувати при температурі від мінус 10 до плюс 40. А заряджати при температурі від плюс 10 до плюс 40. Що ж, значить, батарея є. Вони мені сказали, що дана батарея заряджена лише на 40%. Тому зараз я ставлю батарею на зарядку. І далі відправлюся завтра у подорож. І вже на практиці побачу, що собі представляє практично нова батарейка, яку мені зробили. Слідів відкривання абсолютно ніяких немає. Тобто фірма робила все акуратно і знаючи, що вони роблять. Це ось такі справи.